Добрий день, сьогодні хочу розказати про от такий приймач TCM2298-11, маленький всехвильовий радіоприймач. Дістався він мені в плачевному стані, весь побитий, покоцаний, поломаний, так скажем. От, я його відреставрував, покрасив. Ну, надписи, звісно, відновити не вийде, але як є. Кришку задню зробив, у нього не було задньої кришки. Ну, ясно, що я термопласту не маю, щоб вже так її ідеально зробити, але вийшло більш-менш нормально. Так, от сам радіоприймач, от він так от виглядає. Серцем його є мікросхема, китайська мікросхема, аналог японської. Китайська мікросхема – це CD1191CB. Це аналог японця CHA-CXA-1191. Це мікросхема, вона – це всехвильовий радіоприймач і підсилювач зразу там всередині. І вона ще зроблена таким чином, щоб виводити на дисплей настройку. Тобто ця платка додаткова, тут є дисплей, там дешифратор, всяка біда стоїть під дисплеєм. От кнопочки переключення, настройки. От сам, от він сам приймач. Тут деталей по мінімуму. Ці от конденсатори, один це бляха фільтр живлення, другий це на вихід динаміка. От настройка тут от через конденсатор змінний на таку от штучку. І воно подає сюди от дані, і ті дані, настройка частоти відображається на дисплеї. Так от воно виглядає. Цей приймач, він, як я вже казав, всехвильовий, він FM, AM радіоприймач. От його характеристики: FM діапазон 87,5 до 108 МГц. Середні хвилі 522 до 16,2, ну 1620 кГц, і КВ хвилі від 5,95 до 15,6 МГц. От, живлення дві батарейки типу АА 3 В. Ну, ця мікросхема може працювати і при нижчій напрузі, і при вищій. Вона може працювати від 2 В і до 8. От, її дуже широко використовували, ну, може, і ще використовують в приймачах, японці, Philips їх ставив, ну, коротше, багато хто, китайці в тому числі, вони зробили свій аналог. Вихід на наушники він має, вихід на додаткове живлення. Ну, тут додаткове живлення 3 вольта написали, ну, можна запросто підключити 5, ну, при умові, що конденсатори, ну, тут по 16 вольт, ну, звісно, що витримає. От. Зібраний, ну, в принципі, якість самих плат і пайки досить акуратна, досить гарна. Нічого тут не придерешся, як то кажеться. Все залито. Все акуратно. Оцей от переключатель діапазонів, такий повзунковий. Тут є ще, крім того, режим локального дальнього прийому. І ще один переключатель, що у нас тут є. А, блокіровка кнопок. Hold блокує от клавіатуру від випадкових нажимань.
Включається він, значить, кнопочкою FM on або AM on. Виключається оцею кнопочкою Power. Підсвітка є дисплею, от тут вона жовтенька така. Що тут ще є? Ну, настройка годинника, годинник сам, будильник. Це вже таке. Зараз він в розібраному стані, я його зберу, тоді покажу, як він приймає, працює. Ще антени нема, антенну буду робити. От. Таке от. Зберу то все і продемонструю, як же він працює, цей приймач. Ну, от так він працює. Ну, так, кусочок дроту якогось, бо антенну я ще не зробив. Якихось арабів зловив. Це має FM. Або обмежені фінансові можливості, або є. Ну от коли настроюється тут. Тяжко. Не дуже. Ну от, арабів такі, і лови, чи то турки, не знаю. Ну зараз, в принципі, день на дворі, там яка година? Година у нас перша за 20, ну. Вот такий от радіоприймач. Я знаю. Ні ліпший, ні гірший. Стандартний, як то кажеться. Ще нема двох резинок, правда? Сюди от заглушок. Ну, нема. Одна є, але вона подерта, коротше. Але все одно одна, що нам дає. Нам треба дві. Ну і ще антенну зроблю. От з тої антени я просто зроблю коротші коліна. От від нього, типа, антена. От по її параметрах зроблю другу. І от такий от буде. Це шнурочок тут мав бути з якоїсь сторони. Запхаємо. Все, дякую за перегляд.